Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. Першим буду приміряти ось такий жакет в бежевому кольорі і по структурі тканини ви, напевно, зрозуміли, що він з льону. Давайте розглянемо його бірку зі складом. І в нас тут поєднання бавовний льон, 60% котон, 40% льон. Підкладка з нейлону. Розмір був вказаний 10, жакет йде подовжений, дещо приталений і має одну накладну кишеньку. Стан у нього чудовий, без жодного дефекту жакет, просто ідеальний. І у мене є такого кольору широкі штани, мені здається, от цей жакет до моїх штанів чудово підійшов. Але знову ж таки, я не так часто ношу жакети, не так часто ношу піджаки, тому от собі його брати не буду, але як знахідка, прям класний жакет. Далі буду приміряти ось таку джинсову куртку, чи це навіть сорочку, і наскільки я розумію, вона чоловіча, вказаний розмір L, але вона йде на замок, тому, в принципі, немає різниці, чоловіча чи жіноча. Вона класного такого от крою з накладними кишеньками, дуже гарний тут відтінок блакитного, і загалом цупка дуже тканина, денім класно тримає форму, і за складом він на 100% з бавовни. І ось такий вигляд має сорочка в примірці. В принципі, тут те, що це чоловіча річ, видають лише рукава. Вони надто довгі, а так, в принципі, непогана. Я думаю, що це все-таки не куртка, а сорочка, хоча сам денім дуже щільний і, в принципі, його можна носити поверх будь-чого, чи якихось гольфів, водолазок, футболок, тобто як другий шар. Стан у неї ідеальний. Далі хочу вам показати ось такий светрик від Monsoon в розмірі L, красивого такого салатового відтінку. Це навіть не светр, а кардиган, він попереду повністю защіпається на гудзики. І тут, в принципі, хороший склад, адже тут присутній кашемір і ангора, а саме 6% кашеміру, 7% ангори. Ну а переважає тут бавовна. М'якенький, дуже делікатний светр з красивими гудзиками, які йдуть в тон цього светру, одного ж кольору. Але стан у нього так собі, є такі як невеличкі ковтунці, які, мені здається, буде досить складно почистити. А загалом светрик класний і за рахунок свого кольору дуже цікаво, незвично виглядає. Светр йде в обтяжку, тому, напевно, його все-таки треба носити як светр, а не як кардиган, який надягають поверх чогось. І взяла до примірочної ще ось такий кардиган в смужку. Тут вказаний розмір S. Дуже ніжні тут відтінки, білий, такий молочний і бежевий. І за складом він цікавий, адже це такий трикотаж, у склад якого входить льон. 30% льону, 70% бавовни. Кардиган йде подовжений, має такий глибокий виріз, і його все-таки треба поверх чогось носити, але за рахунок того, що він дуже тонкий, я не знаю, як це робити, оскільки нижній шар буде сильно просвічувати і випирати. Тому, як на мене, оця от структура тканини сюди абсолютно не підходить, як для кардигану. І носити його просто як светр, так не піддягаючи нічого, теж неможливо, оскільки все буде просвічувати, тканина тут надто така от тонка. Далі буду приміряти ось таке чорне плаття водолазку, воно йде в рубчик, середньої довжини, в обтяжку. Я думаю, дуже має красиво лягти по фігурі. Давайте подивимося ще розмір 20. Ну, це такий величенький розмір, але оскільки плаття в обтяжку, це навіть плюс, оскільки воно не сильно буде облягати і не сильно будуть випирати різноманітні так недоліки фігури. За складом тут 68% віскози і 32% поліаміду. Ось так гарненько воно виглядає в примірці. Про те, що це завеликий на мене розмір, можна хіба що визначити по рукавам, які є дуже такими широкими, це особливо помітно вверху, якось воно так не дуже естетично виглядає. Якщо говорити про стан плаття, то воно йде без дефектів, як новесеньке, як з магазину. Наступною буду приміряти ось таку блузу. Вона йде така, як напівпрозора, але має декор, таку як вишивку. Защіпається блуза на закльопки металеві, такі от малесенькі, дрібнесенькі, і так само має зав'язки, тобто можна собі її коригувати в талії. Це також великий розмір, вказаний 22, а за складом це 100% бавовна, котон. А буду приміряти цю блузу з такими джинсами, штанами від Pull Bear. Розмір вказаний 36, вони йдуть в такий цікавий принт зебри. Сама я, в принципі, не ношу такі штани, але час від часу люблю приміряти щось цікаве, оригінальне вам показати. За складом вони на 100% з котону, з бавовни, тобто вони не будуть сильно розтягуватися, а ось так от добре будуть тримати форму.
Щодо блузи, то вона навпаки такої структури, що звисає як тряпочка, і оскільки це абсолютно не мій розмір, вона якась така одна, то широка, надто велика, попри те, що має зав'язки, все одно забагато збирається позаду тканини, і це не дуже естетично виглядає. А от штани цікаві, справді, хто любить додавати в свої образи якусь таку от родзинку, мені здається, чудова знахідка, адже тут такі доволі так базові кольори, чорний і білий, а от принт цікавий. Нагадую вам, що це другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. І взяла до примірочної ще ось таку блузу в горох, вона з таким глибоким декольте, защіпається на запах, збоку має пряжку металеву, і це такий вічний принт горох, хоча от не всі його полюбляють. Розмір вказаний 18, склад тканини тут хороший, 100% віскоза. Стан блузи чудовий, вона без дефектів, і ось такий вигляд вона має в примірці. Рукава тут йдуть 3/4, має такі як розпорки, тому виглядають ніби донизу розширеними. Вона ось така от повністю на запах, тобто вона не має гудзиків, а лише ось такі шнурки, які збоку зав'язуються. Далі буду приміряти ось такий светер, топ від H&M, розмір вказаний XL, такого базового світло-сірого кольору, він вкорочений, йде в рубчик. За складом він, на жаль, майже повністю з поліестру, є додавання віскози. Топ в ідеальному стані, а взяла я його, аби приміряти ось цей сарафан. Дуже мені сподобався, він йде такий от по фігурі. Він короткий, акцентний, адже тут таке вкраплення різних яскравих кольорів. Фірма Primark. Це, звичайно, мас-маркет, нічого видатного, але сам сарафан мені видався цікавим і класним. Захотілося його приміряти, розмір вказаний 40 або ж 12. Ну і ось так, власне, цей топ-гольф виглядає разом з цим сарафанчиком. Мені здається, вони разом дуже класно поєдналися. І, як на мене, просто чудово так сарафан ліг. Єдине, що я його не можу позаду до кінця застібнути, трішки він на мене от верху тіснуватий. А от топ-гольф просто чудовий, люблю такі от базові речі, був би він з кращим складом, я б собі, напевно, його купила. Заради цікавості я його поважила, тож трішечки пізніше вам обов'язково скажу його ціну. І далі буде остання моя знахідка з одягу, потім ще покажу вам сумки. А от останньою буду приміряти ось цю синю довгу сукню. Вона йде в рубчик в ідеальному стані. Це у нас також 20-й розмір, тобто вона такого великого розміру. І за складом тут поєднання віскози і поліестру. Ось таке от плаття, воно в ідеальному стані, взагалі як новесеньке. Єдине, що по ньому таки помітно, що воно великувате, і знову ж таки це помітно вверху, там де рукава. Ну таке доволі базове плаття, і колір дуже класний, темний, синій, насичений. І цей колір виглядає дуже дорого. Крій фасон плаття, як на мене, дуже універсальний, він такий йде поза часом. Мені здається, такі плаття, вони фактично ніколи не виходять з моди. Як і обіцяла, скажу вам ціни. Сірий вкорочений гольфик заважив на 73 гривні. Також заради цікавості поважила жакет, який перший приміряла, його ціна вийшла 151 гривню. І переходимо до огляду сумок. Гляньте, яку сумку від Редлі я знайшла. Вона була просто причудова, якщо б не мала попереду сильну потертість. Але, в принципі, хто вміє реставрувати або, наприклад, віддати в майстерню, я думаю, це якось можна все-таки виправити. Адже сама сумка дуже добротна, дуже класна, у неї дуже класна модель, вона така от базова. Ось так вона виглядає всередині, тут така от традиційна підкладка в рубчик, є песик Скотті, тому з впевненістю можу сказати, що це оригінальна сумка. Не вистачає лише тут брелка з таким песиком Скотті, традиційним для цих сумок. Дивимося з вами далі. Це, знову ж таки, такого доволі класичного формату сумка. Вона була із замінника. Попередня сумка була, звісно ж, із натуральної шкіри. А тут у нас дуже багато різних текстильних сумок. Поки що так цікавого нічого немає. Ось така з клаптиків сумка, вона з натуральної шкіри, але виглядає дуже устарівшою. Ось такого цікавого відтінку, як клач, але він замінника. І ще ось така от синя сумка. Щоправда, вона дуже сильно пом'ята, але має дуже цікаві ручки, ось такі от круглі. І стан у неї хороший, без дефектів. Принаймні, таких явних дефектів я на ній не помітила. І гляньте, яка ще була цікава сумка з такою, як вишивкою. Це Ted Baker. Підкладка тут уся така от маркована. Щоправда, тут немає ручки. А загалом сумка причудова.
І якщо не враховувати нюанс з ремінцем, якого тут немає, так, відсутністю ручки, то в іншому сумка просто в ідеальному стані. Дефектів я не бачу на ній. Дуже стала мені цікава її ціна. Вона така от компактна, невеличка. І заважила всього-навсього на 168 гривень. В принципі, при великому бажанні сюди ручку можна підібрати, якийсь ланцюжок навіть можна сюди причепити. І буде сумка просто як нова. Ще ось така була цікава, на перший погляд, дуже оригінальна сумка. Тут причіплені різноманітні брелки і кольор у неї такий яскравий, акцентний, зелений. Ну, але якість бажає бути кращою. Це замінник і загалом вона не є в ідеальному стані. Попереду були як царапанки і ось тут також ніби все як повідклеювалося. Ну, це якраз свідчення про те, що це якість не найкраща. Дивимося з вами далі. Був ось такий невеличкий, маленький, блискучий клатч в срібному кольорі. Защіпається на такий от магнітик. І давайте ще вам покажу сумки, які ось тут висять. Це, я так розумію, шкіряна сумка. В такому вона карамельному коричневому кольорі. Має багато відділень. Защіпається так на замки. Але вона в такому більш якомусь простому спортивному стилі. І давайте вам ще покажу взуття. Взуття також вагове. Ціна така ж 355 гривень. Були ось такі, як Челсі, вони з натуральної замші, але по підошві видно, що вже добряче заношені, і сама замша теж така от зачовгана. Хоча модель класна, мені подобається. І гляньте, які ще цікаві були черевички, теж в коричневому кольорі. В середині така от акцентна синя підкладка, і п'яточки теж дуже акцентні, леопардові. І, на моє здивування, це натуральна шкіра, ще й вони абсолютно нові, адже збережені такі от наліпки з магазину. Дуже цікаві акцентні черевички, стильні, і мені здається, вони надзвичайно якісні. Ось такі були дуже навіть непогані лофери, поєднання замші і лакованої шкіри, і виглядає, що вони з натуральної шкіри, з натуральної замші. В принципі, в дуже навіть хорошому стані, видно, що абсолютно не заношені. І поруч тут гляньте, які класні мюлі в чорному кольорі з таким модним малесеньким каблучком, гострі носики. Прям чудо, а не туфельки, дуже мені сподобалися, вони з натуральної шкіри. І стан у них навіть дуже непоганий. І ще одні дуже схожі на попередні лофери, ось такі з китицями, це у нас New Look, але мені здається, вони замінника, а не з натуральної шкіри. А ось ці від Next, уже з натуральної замші, дуже цікавий у них такий відтінок, схожий так до глибокого фіолетового. Вони йдуть на такій корковій підошві, і розмір був вказаний 41. Дивимося з вами далі. Були ось такі кеди, вони леопардові, дуже цікаві. Я так розумію, це якийсь у нас дорогий бренд, але шнурівок немає. В середньому взуття цього бренду коштує 6-7 тисяч гривень. Ось такі були ще Челсі, вони з ненатуральної замші, це у нас замінник, але вони в ідеально новому стані. І ще гляньте, були ось такі балетки, дуже милі. В такому стилі Шанель, вони стьобані, всередині бежеві, ззовні чорні. Також в ідеально новому стані, без жодного дефекту. І ось такі ще цікаві черевички з такими от зеленими шнурівками, вони йдуть лаковані. І я так розумію, вони з натуральної шкіри. Ось тут всередині знайшла я наліпку і вказано, що це у нас натуральна шкіра ззовні. Ось такі вони навіть в дуже непоганому стані, єдине, що трішки з болотом, просто їх треба помити. І досі у нас можна знайти літні взуття, ось такі були босоніжки, багато тут різних лямочок на такій от грубій танкетці. І ще ось такі чорні босоніжки, мені сподобався їхній дизайн, але не подобається їхня якість, вони взагалі не шкіряні, а із замінника. І гляньте, ще ось такі дуже цікаві в золотому кольорі, але у них збиті носики. І ще ось такі, напевно, дуже зручні, але мало актуальні. Ось такі ще були з обрубаними носами на стійкому каблучку, вони з натуральної шкіри і мені дуже схожі на вінтаж. І вони, до речі, в ідеальному стані, без дефектів. І давайте я вам ще покажу спортивне взуття. Були ось такі кеди Nike, вони текстильні, стан доволі непоганий. Єдиний нюанс, що в них прозора підошва, і ця підошва такого вже жовтого кольору, я думаю, вона не мала б бути такою.
І ось такі були дуже оригінальні шльопанці, нарядні, святкові. Вони мають дуже багато блискіток. Думаю, на сонці це має красиво все світитися. Ось ці мені сподобались в такому жовтому кольорі. Вони з натуральної замші, схожі на біркінштоки. І гляньте, ще були ось такі от кросівки в білому кольорі з такими от зірками. Схоже, що це у нас натуральна шкіра. І ось такі мені сподобалися кросівки. Вони лаковані, чорні, на такій масивній підошві, білі, акцентні, від Puma. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, і до нових зустрічей!